На трасі під Запоріжжям сталося ДТП. Загинули троє людей. Про це повідомляють в обласному управлінні національної поліції. У понеділок, 29 листопада, близько 8 години поблизу села Червоний Яр на трасі Запоріжжя-Дніпро сталася смертельна ДТП. За попередню інформацію, водій автомобіля ВАЗ-2108, який рухався у правій смузі, змінив напрямок руху вліво, щоб готуватися до розвороту. Необачний автомобіліст не помітив шкоду, яка в той же час рухалася у попутному напрямку у лівій смузі. Сталося зіткнення, у результаті якого водій вітчизняного легковика та його пасажири, 72-річна жінка та 65-річний чоловік, загинули на місці події. 35-річного водія іномарки з численними травмами доставили до місцевої лікарні. На місці події працювали правоохоронці, рятувальники ДСНС та медики. За даним фактом відкрито кримінальне провадження. У Запоріжжі сталася моторошна ДТП. Вантажівка розтрощила легковик, який вилетів їй назустріч. Про це повідомляють в обласному управлінні національної поліції. Аварія сталася у неділю, 28 листопада, у Дніпровському районі міста. Близько 11 години водій Таврії, який рухався по вулиці Братській в напрямку Осипенківського мікрорайону, перевищив швидкість і втратив керування. У результаті легковик виїхав на зустрічну смугу та врізався у вантажний автомобіль «Мерседес». 38-річний водій легковика та його пасажир загинули на місці. Водій вантажівки не отримав травм. На місці події працювали слідчо-оперативна група, рятувальники ДСНС та медики. Розпочаток кримінальне провадження. Правоохоронці з'ясують особу загиблого пасажира легковика, а також усі обставини цієї трагедії. Під Харковом вантажівка розчавила легковик. Загинули троє людей. Про це повідомляють в обласному управлінні національної поліції. ДТП сталося 25 листопада на в'їзді до Харкова. На перехресті відбулося зіткнення легковика «Шевроле» та вантажівки «МАН» з напівпришепом, яка поїхала на заборонний сигнал світлофора. Після удару фура перекинулася на зустрічну смугу руху прямо на автомобіль таксі «Рено Логан». Окрім того, напівпричеп зачепив автомобіль «Сузуки». Пошкодження отримав також інший «МАН», який стояв перед світлофором. Внаслідок ДТП 49-річний водій таксі та двоє його пасажирів, 49-річна жінка і 3-річна дівчинка загинули на місці події. Водіїв «Шевроле» та «Сузуки» госпіталізували з травмами. 41-річного винуватця ДТП також доставили до лікарні. Після надання медичної допомоги його затримали. Слідчі відкрили кримінальне провадження. Водію вантажівки загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. В Одеській області у ДТП загинула дитина. Про це повідомляють у національній поліції. ДТП сталося у неділю, 28 листопада, на трасі Одеса-Рені біля села Холмське Арцизької ОТГ. Водій Део Ланос не впорався з керуванням і виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з вантажівкою. У результаті удару від отриманих травм загинув 5-річний пасажир Део Ланос. Обох водіїв, чоловіків віком 34 та 40 років, госпіталізували до лікарні з різними травмами. Правоохоронці встановлюють обставини аварії. Тож будьте обачними за кермом. Пам'ятайте, життя одне, як ваше, так і чуже. Заради металу зловмисник зруйнував 13 могил на цвинтарі у Токмаку. Про це пишуть на сайті Токмак.UA, посилаючись на Пологівський районний відділ поліції. 26-річний місцевий мешканець на території цвинтаря у місті Токмак заволодів металевими виробами із 13 місць поховань. Чоловік і раніше притягувався до кримінальної відповідальності за злочини з корисливих мотивів, додають журналісти ресурсу. Зовсім нічого святого не лишилося. Цвинтарі розграбовують, обурювалися вчинку люди під постом. Що
сказати, бидло невиховане. Моральні виродки. Кого ви шкодуєте? Нічого святого немає. А родичі померлих усі багаті. З останніх копійок намагалися увічнити пам'ять своїх рідних. Це все від безвиході. Заробити більше ніяк. Взялися виправдовувати вандала інші. Люди бідні, у дворах більше нічого красти. Заводи закінчилися, пішли цвинтарями. Це ж як людині не вистачає на хліб насущний, що на таке зважився? Правильно, не всі можуть брати участь у розпилюванні заводів та підприємств, деяким тільки могили під силу. Нині за наругу над могилами вандалу загрожує до 3 років ув'язнення. У Бердянську з нового року підвищать ціни на вивіз сміття на 5-18%, повідомляють в інстапабліку БРД-24. Розмір підвищення сьогодні затвердили у мерії. Чиновники стверджують, що нові ціни – неминуча реальність, але масштаби подорожчання вдалося зменшити. Кожна компанія має свій тариф, тож зросте він на різну суму. Нова ціна на вивіз кубометра сміття Бердянськ екотрансом становитиме 110 гривень 8 копійок, діючий тариф – 104 гривні. Приватне підприємство «З» тариф збільшиться з 89 гривень 60 копійок до 102 гривень 97 копійок. У прес-службі міськради повідомляють, усі компанії зверталися до влади з вищими пропозиціями. Приблизно на рівні 125 гривень за куб, але детальніша перевірка розрахунків дозволила збити цінник. Навіть ця сума зависока для таких високоякісних послуг, іронізували підписники під постом. І це на тлі останніх новин про стихійні звалища та регулярне невивезення сміття? Серйозно? Здуріли, чесно, слів немає. Скрізь сміттєзвалища, сморід, не підійти до баків, а вони ще піднімати будуть. Соромно повинно бути. За що ми взагалі платимо? Що влітку, що взимку? Чому комуналка дорожче, а зарплати на місці стоять? Обурювалась решта. Краще б зарплати піднімали так, а то тільки урізають і урізають, натомість на комунальні послуги ціни зростають, як на дріжджах. Писали б уже, на що не піднімають ціни у новому році. Начебто гривня не падає, а все продовжує зростати. Після 3 тижнів пошуків знайшли юнака з Новопетрівки. Він поїхав на заробітки, нікому про це не сказавши. Про це пишуть в інстапабліку про Бердянськ Біз. Кілька тижнів родичі та правоохоронці розшукували 21-річного мешканця села Новопетрівка Бердянського району. 3 листопада він поїхав до Бердянська рейсовим автобусом і не повернувся. Деякі підписники оцінили самостійність хлопця у коментарях. Вже дорослий, не хлопчик. А що там було в сім'ї, рідня знає. Захотів самостійно почати жити. Респект. Інші роздумували щодо причини такого вчинку. Причина – поїхав на заробітки, тому що в нашому Бердянську роботи немає нормальної із зарплатою. Його була справа, може він не хотів повідомляти про від'їзд. Хороші відносини в сім'ї, раз не повідомив. У коментарях під постом відписався і сам зниклий хлопець. Це я, зі мною все добре. І фотографія тут не моя, не знаю чому. Мелітопольські студенти приєдналися до всеукраїнської акції «16 днів проти насилля», повідомляють в інстапабліку «Мелітополь очима мешканців». Біля коледжу Таврійського агротехнологічного університету встановили банер, на якому всі бажаючі можуть адресувати повідомлення постраждалим. «Не дозволяй знущатися над собою, ти людина, а не боксерська груша, не ображайте жінку». За останній рік від мелітопольців надійшло 1400 звернень щодо насильства у сім'ях. Буває, чоловіки б'ють, а буває, не дають грошей на життя. Максимальне покарання за домашнє насильство, арешт 15 діб або штраф від 170 до 340 гривень, зазначають у пабліку. Що це за смішне покарання? 340 гривень і можна гамселити дружину чи як? Дивувались дописувачі. 170-340 гривень – це штраф? За відсутність маски більше змушували платити. Типу, прийшов після зарплати, відклав 340 гривень і погнав у рознос? Решта підписників оцінила таку ініціативу студентів. Чудова ініціатива. Рада, що у нашому місті працює будинок допомоги постраждалим. Сподіваюся, одним банером ця ініціатива не закінчиться. Хоч щось дійсно варте уваги. Студенти молодці, треба частіше привертати увагу до проблеми насилля. Акція триватиме до 10 грудня. Кожен охочий може залишити на банері своє побажання чи повідомлення, додають у пабліку. А я вітаю всіх, хто прокидається разом із нашою програмою та нагадаю, сьогодні вівторок, 30 листопада. Ви дивитеся «Ранок» на каналі ТВ5 і з вами я, його ведуча Анна Радько. У середмісті Запоріжжя сталася смертельна аварія, яка забрала життя 2 людей. Очевидці розповідають, що легковик летів зі швидкістю близько 100 км на годину.
У Запоріжжі ліквідують один автобусний маршрут для того, щоб замінити його майже аналогічним. Що саме з цього приводу вирішили заявити мешканці нашого міста, про що сперечалися у соцмережах, дізнаєтеся вже за мить. В Запоріжжі легковик, що їхав зі швидкістю 100 км на годину, врізався у вантажівку. Загинули двоє людей. Про це розповіла поліція Запорізької області у Фейсбук. Цими вихідними у Запоріжжі сталася аварія, яка забрала життя двох людей. Так, за словами очевидців, Таврія їхала зі швидкістю близько 100 км на годину. В один момент водій не зміг впоратися із керуванням, вилетів на зустрічну дорогу та зіткнувся із вантажівкою Нової пошти. 38-річний водій та його пасажир, чия особистість і досі не встановлена, загинули на місці аварії. Водій вантажівки залишився неушкодженим, а результати перевірки показали, що він був тверезий. За даними поліції, в Запорізькій області у 2021 році кількість ДТП зросла на 13,3%. Втім, смертельних аварій стало менше – на 27%. Минулого тижня перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький розповів, що на дорогах з камерами автофіксації смертність від ДТП впала втричі. Відрізок дороги на вулиці Хакаській, де і сталася аварія, занадто небезпечний, вважають коментатори у Фейсбук. Я пропоную вийти на протест. Перекрити дорогу. Там таке місце напружене. Ще й магазинів набудували. І фури просто задовбали. Решта коментаторів зазначає, що ДТП сталося через занадто високу швидкість. Тут причина одна. Водій їхав із перевищенням швидкості, не впорався із керуванням та його занесло. Все. І в цьому не винні ні депутати, ні фури. Іржа – символ острова. На Хортиці у Запоріжжі встановили незрозумілі об'єкти. Про це у Фейсбук написав Олександр Архіпов. Друзі, що це за іржаві вказівники на Хортиці? Написи злізли? Чи забули інформацію розмістити? Чи іржа – символ острова? Кільце на насипу біля музею теж іржаве. Як на іржу наносити інформацію? Розкажіть. Дописувачі у Фейсбук пишуть, що функціональність цих стендів їм не зрозуміла. Я не розумію, як на іржу кріпитимуть корисну інформацію. Адже не приклеїш нічого, не напишеш на іржі. Решта дописувачів зазначає, що ці таблички встановили на території заповідника ще влітку. По місту давно стоять туристичні вказівники іржаві. Схожі. Це їхні брати? У Запоріжжі ліквідують маршрут автобусу номер 65, аби замінити його на такий самий, під іншим номером. У Фейсбук про це розповів портал 061. У Запоріжжі планують ліквідувати маршрут номер 65 від Бородинського ринку до проспекту Металургів, замінивши його на новий аналогічний маршрут номер 64 – Бородинський мікрорайон – Набережна. Автобус 64 їздить вже близько місяця і виявився досить популярним. По суті, це той самий 65-й маршрут, тільки його продовжили до набережної. І тепер він ходитиме не від Бородинського ринку, а з вулиці Товариської. 28 грудня міська влада проведе конкурс і вибере перевізника для нового маршруту. Відповідно до умов, на ньому їздитимуть автобуси середньої місткості. А це все ті ж рути та так звані дельфіни. І швидше за все навіть залишиться старий перевізник із 65-го маршруту. Дописувачі у Фейсбук обурені тим, що міська влада вирішила переробити вже існуючий маршрут, але зробивши його більш незручним. 65-й маршрут перекривав всю нестачу транспорту з міста на Бородок. Незрозуміло, чим керувалися в мерії, коли вводили 64-й і прибирали 65-й. Просто тиснули незрозумілим місцем у небо і начхати на всіх і на все. Також запоріжці у коментарях зазначають, що громадський транспорт ходить вкрай погано до інших районів Запоріжжя. Складається думка, що Дніпровський район складається лише з Бородинського. Досить напихати цю територію буквально всім. Це вже перебір. Може, пора про інші райони згадати? Запорізький борець потрапив до рейтингу кращих борців світу. Про це повідомили на сторінці Федерації греко-римської боротьби України у Фейсбук. За підсумками 2021 року об'єднаний світ боротьби сформував рейтинг кращих борців греко-римського стилю. До уваги бралися результати спортсменів на чемпіонатах світу, континентальних першостях, рейтингових турнірах та Олімпійських іграх. До топ-20 найсильніших борців планети потрапили і семеро українців.
українців, в тому числі вихованець Запорізької школи греко-римської боротьби Перевіз Насібов. Віце-чемпіон Олімпійських ігор знаходиться на 6-му місці в категорії до 67 кілограмів. Бажають подальших спортивних перемог Насібову коментатори у Фейсбук. Чемпіон, який впевнено йшов до перемоги. Молодець! Але частина коментаторів переймається тим, аби молодих борець і надалі представляв Україну. Запросить його до себе Європа і згадує, як звали. А я нагадую, що пандемія коронавірусу нікуди не поділася. І за останню добу у світі виявили вже 262 мільйони інфікованих COVID-19, вірніше, від початку пандемії. Із них більше 5 мільйонів людей вже загинуло. В Україні на сьогодні 27 тисяч інфікованих. І в Канаді та Шотландії виявили перші випадки зараження COVID-штамом Омікрон. Всесвітня організація охорони здоров'я закликала не забороняти подорожі для південноафриканських країн через новий штам коронавірусу, бо немає достатньо даних, щоб вважати Омікрон більш небезпечним за штам Дельта. Компанія Pfizer готова вдосконалити свою вакцину через появу нового штаму COVID-19. У Британії школярів зобов'язали носити маски у громадських місцях. А український уряд зобов'язав самоізолюватися людей, які приїхали із півдня Африки. Нагадаю усім нашим глядачам, що ви все ще можете щепитися через свого сімейного лікаря або у пунктах масової вакцинації. Тільки вона допоможе нам повернутися до нормального життя. Тож обирайте вакцину, яка вам подобається, у найближчому пункті щеплення та не зволікайте. А ми продовжуємо відтепер про те, що сталося в Україні. 11 школярів на Житомирщині з'їли побутову хімію, бо вважали, що це солодощі. І вже наступного місяця українці почнуть платити за пластикові пакети. Йдеться про найменші, найтонші, ті, які видаються зазвичай в магазинах безкоштовно та в необмеженій кількості. Подробиці цих та інших новин та реакція користувачів соціальних мереж України просто зараз далі у сюжеті. Пригостилися солодощами. На Житомирщині побутовою хімією отруїлися 11 школярів. Поліція Житомирської області повідомила про це у Фейсбук. У селі Дівочки на Житомирщині побутовою хімією отруїлися 11 школярів. Один з учнів начального закладу приніс із дому пакет із побутовою хімією та пригостив містом інших школярів, вважаючи, що це солодощі. Через деякий час діти поскаржилися на печіння в роті та погіршення самопочуття.
Відтак до навчального закладу викликали медичну допомогу, розповідає поліція. Пізніше Офіс Генерального прокурора України повідомив, що хлопчик приніс хімічну речовину, яку використовують для чищення каналізаційних труб. У підсумку 9 дітей із отруєнням та опіками слизової оболонки госпіталізували до лікарні. Наразі самопочуття постраждалих задовільне. Двох з них виписали додому. За попередньою інформацією, сім'я школяра, який приніс побутову хімію, виховує ще двох неповнолітніх дітей та перебуває на обліку у соціальній службі місцевої громади у зв'язку з неналежним виконанням батьківських обов'язків. Дописувачі у Фейсбук не розуміють, як можна сплутати засіб для чищення труб із цукерками. Цікаво, що то за хімія така, яку діти масово сплутали. У цій ситуації винні батьки хлопчика, які не змогли надійно сховати побутову хімію, що зазвичай запакована яскраво. Пишуть, що засіб для чищення труб, який викликає хімічний опік слизової, мама хлопчика тримала його на холодильнику. Через тупість дорослих постраждали діти, які залишаться інвалідами. Українців змусять платити за пластикові пакети. Про це у Фейсбук розповідають українські новини. В Україні офіційно встановили мінімальні ціни на пластикові пакети. Найменший кульок без ручок коштуватиме не менше 2 гривень. Йдеться про пакети, які нині дають безкоштовно, наприклад, в овочевих відділах супермаркетів. Норми прописані у проєкті постанови, яку незабаром розгляне Кабінет міністрів. Документ перебував на порядку денному засідання 17 листопада, але голосування відклали. Постанова необхідна для реалізації закону про обмеження обігу пластикових пакетів, який у Верховній Раді схвалили у червні 2021 року. Цей закон передбачає, що безкоштовні пластикові пакети зникнуть як такі, а мінімальні роздрібні ціни встановлює Кабмін. Мінімальні ціни планують запровадити з 10 грудня 2021 року, хоча закон почне діяти із січня 2022. Влада хоче нажитися на кишенях українців, вважає частина коментаторів у Фейсбук. Безкоштовне зробити платним. У нас завжди так. Думаємо тільки в одному напрямку – як обдурити і обікрасти народ. Це все, на що вистачає мізків Кабміну і Ради. Інша частина дописувачів радіє тому, що Україна вироблятиме менше сміття. Нафіг пакети. Хто не згоден, подивіться фільми про забруднення океанів. Українські школярі здобули 9 медалей на міжнародній олімпіаді з астрономії та астрофізики. Про це у Фейсбук повідомляють у всеукраїнській спільноті «Фізика Connection People». Наукова співробітниця Інституту модернізації змісту освіти МОН Оксана Вернедуб розповіла, що команда з України складалася з 9 дітей і усі здобули нагороди. Цього року олімпіаду організовувала Колумбія, яка через карантинні обмеження відбулася у гібридному форматі. Так, основне журі працювало в іншій країні, а паралельно з ним роботи перевіряли в Україні. Українська команда зібралася на базі лабораторії Малої академії наук у Києві. Вернедуб наголосила, що такі здобутки української команди є хорошим результатом. Астрономія і астрофізика – не настільки давні олімпіади, і за весь час проведення це у нас, здається, 3-я золота медаль. Срібних близько 15, і бронзових ще більше. Цього року такий результат, що 9 учасників і усі з медалями. Здобутками школярів пишаються коментатори у Фейсбук. Щиро рада за вас! Вітаю! Нових вам досягнень! Решта дописувачів переймається через те, що в Україні талановитих дітей можуть не помітити, через що вони поїдуть з України. Це все сумно, але кому тут потрібні молоді дарування? Вільна каса? Кому в Україні потрібні молоді дарування, дізнаємося згодом. Ну, а про те, наприклад, що стало причиною масових акцій протесту у Бразилії, які охопили усю країну та призвели до відставки президента, дізнаємося в рубриці «Народжені революцією» після новин та прогнозу погоди. Як, власне, після того і розкажемо, звідки береться дзвін у вухах та як його позбутися і коли він може стати небезпечним симптомом. Все це та багато іншого сьогодні в нашому ефірі маємо що 1,5 години корисної інформації. Ну а нині – прогноз погоди та випуск новин. І
із пологівських ставків до вод Дніпра. Так, для щорічного зариблення водойми підводні мисливці разом з рибалками-любителями випускають малечі риби, аби поновити запаси річки. Фосфати, а через них водорості, побутове та промислове сміття, а ще браконьєри та рибодобувні організації, що не стримують свої апетити. Підводні мисливці знають, що відбувається на дні річки, тож підтримувати екосистему Дніпра вважають за обов'язок. Сьогодні ми випускаємо чуть більше тонни аборигенних видів риби та карп. И будет присутствовать толстолобик и белый амур. В этом году у нас немножко напряг произошел. Рыба очень дорогая, 65 тысяч тонна стоит, да плюс доставка 7 тысяч. Ну, ребята собрали наши подводники 50 тысяч и 20 тысяч моторовские рыбаки. Поэтому это такой общий наш вклад. Так, за 10 років у річку випустили більше півсотні тонн риби. А це близько 1,5 мільйона мальків. Їх випускають тут, адже територія водно-моторного комплексу «Моторсіч» цілодобово під охороною. Тож, поки риба зимуватиме, виловити її в цьому місці буде неможливо. Ми сподіваємося, що вся риба приживеться. І хотілося б звернути увагу тих людей, хто займається незаконним виловом риби, щоб вони це робили менше. Хотілося б щось залишити для наших дітей. Ми сьогодні прийшли з нами діти, ми взяли їх з собою, щоб вони бачили, як це робиться, для чого це робиться. Ну, хотілося б, щоб Дніпро жив. Мальки поміщаються на долоні. Так, у цьому відрі вони чекають, поки діти власноруч випустять їх до річки. У батьків все під контролем. Прививаем любовь к природе, чтобы они видели, что надо не только брать с водоема, но и отпускать, возобновлять поголовье рыбы. Ну вот стоит молодое поколение, смотрит, как этот процесс происходит. Цікаво тобі? І поки Богдан прямує випускати рибу, підводні мисливці передають подарунок у дитячий будинок. 67 кілограмів товстолобика відправиться до дітей, які потребують особливої дієти. У нашому дитячому будинку знаходяться дітки паліативного відділення і молодіжне відділення. Це від 18 до 35 років. Незважаючи на те, що є особливі норми харчування для цих діточок, а риба є обов'язковим харчовим продуктом в меню наших підопічних, тому це дуже важливо. Вони знають, вони чекають, ми дуже раді. Традицію зариблювати водойми підводні мисливці будуть продовжувати та сподіваються, що рибалки ставитимуться до вилову усвідомлено. Карина Тімко, Костянтин Грушко, ТВ5. Де чужі міста, де чужі, коли руку тримає. Дівчину із чарівним голосом звати Христина Панасюк. Їй 33 роки, із яких співає вона впродовж 27. Я себе знайшла в творчості, в музиці, в мистецтві. Колись Христина мріяла щодня виступати на сцені. А тепер, каже, робить це чи не щодня. Адже дівчина випустила вже свій 5-й альбом під назвою «Живи», який налічує 13 пісень. Про кохання, про життя, про мрії, про те, що відбувається в кожного в житті і про важливість і цінність життя. Окрім того, що дівчина професійна співачка, вона активна волонтерка. По можливості, звісно, допомагаю фронту. Зокрема, в зону бойових дій дівчина привозить не лише матеріальну допомогу, а й духовну – свої пісні. За останні 7 років Христина дала на сході країни понад 300 концертів. Бо її пісні, перш за все, багато значать для хлопців, які пережили війну та знають, як воно захищати державу. Приїжджаєш і бачиш втомлених, змучених людей, які після концерту оживають, підбігають фотографуватися, просять автографи. І ти бачиш, що ну, частинка людей отримала якусь наснагу і якусь можливу мотивацію. Частині це нагадало про дім, про рідних, коханих. Кожна пісня в альбомі, розповідає Христина, унікальна. Мовляв, це справжня історія із життя людей. Пісня «Ніжний ангел», вона про волонтерів, про те, як жінки допомагають повертатися з війни і з того світу. Якісь такі моменти дуже важливі і цінні.
Допомога волонтерам – як спосіб життя для Христини. Адже частина коштів з її концерту знову спрямують на допомогу захисникам країни. Багато потреб зараз існує. Це і якісь речі, ну, господарського такого призначення, от, або це, ну, якісь смаколики, яких там, ну, в армії просто немає. Ми їх або купуємо, або люди готують такі речі домашні. А особливо це підтримує їх дух бойовий, тому що вони бачать, заради чого вони там знаходяться. Волослава Бондаренко, Ігор Бахіркін, ТВ5. Ляльки на будь-який смак і випадок. Колоритне національне вбрання – нестандартні аксесуари цілі родини ляльок і навіть намисто з них. З любов'ю та повагою до старовинних технік їх створювала Наталія Бернага. Ляльками майстриня займається останні 2 роки, щоразу дарує їм нове життя. Місто Мелітополь – черешневий край. Розумієте? А багато у нас гостей. А щось таке по черешні, ну, крім варення, нічого і не покажеш, та вареників. І от стала думати, що зробити. Оце зробила першу ляльку. Це наша мелітопольчанка з відрами в саду працює. Це дама вже зустрічає гостей. А оце маленькі лялечки. Розумієте, ми зараз розробляємо якийсь сувенір. Черешневим ідеям майстриня знайшла ще одне оригінальне втілення. Маючи у доробку ляльок, начинених різними духмяними рослинами, так званих травниць, вона вирішила проекспериментувати із ягодою. Я зараз планую зробити таку ляльку, тільки черешневу. А ви запитаєте, як черешнева, звідки? Вона буде наповнена кісточками з черешні. Це буде лялька-масажор. Тобто пом'яли, якщо ця дмухняна, то та буде, сидиш, телевізор дивишся або читаєш щось і потихесенько займаєшся. Багато у колекції пані Наталії ляльок-оберегів. Серед них і подорожниці. Вони стануть у нагоді кожному, хто збирається в дорогу. Мій дядько, коли йшов на фронт, моя бабуся йому зробила ляльку. І він розповідав, я сидів в окопі. Обстрілювали, стріляли. Я, каже, молився і держав цю ляльку. Майстер-клас зі створення ляльок-подорожниць пані Наталія влаштувала в Центрі культури обласної наукової бібліотеки. Для кожного учасника заздалегідь підготувала найнеобхідніше. Річ у тім, що на самій ляльці нічого не ріжеться, не зшивається. Можна лише зав'язувати і намотувати. Матеріали доступні кожному. Серветки, вата, нитки, клаптики тканини. З них формується лялька та її вбрання. В руках у неї мішечок. В нього спочатку кладуть монету. Беру нитку. Це 9 намоток червоної нитки на палець, кладу сюди, і крупа, пшениця, гречка, там є все. Зав'язую, і у мене виходить отакий о вузлик. Так людина залишатиметься ситою при грошах і матиме дорогу, яка вертатиме додому. Важливо, аби, створюючи оберегову ляльку, людина мала позитивні думки. Мне очень интересно и приятно встретиться в интересном коллективе и сделать такую куколку. Я думаю, что любой маме и бабушке это надо делать, и сделать это обязательно с ребенком перед праздниками, перед Рождеством, перед Новым годом. Эта игрушка будет чудесная память как для всей семьи, для того, чтобы ребенок развивал мелкую моторику. Это тоже очень полезно для каждого ребенка. Я думаю, что это очень хорошее, такое светлое дело, которым мы занимаемся. Мы часто с мужем ездим машиной за границу. И психосоматика все равно, наверное, действует. То есть вот дорога, безопасность. За словами майстрині, оберегова лялька має сильну енергетику, тож краще прислухатися до порад. Куклу може тримати в руках майстер і дарити. Обычно я коли віддаю, вот это Наталія, Валентина, вот, то есть она уже носит ваше имя. И хозяин, который делает. Не давайте ее никому, так сказать, трогать. Это ваша кукла, и она должна работать на вас. Марія Маракелян, Ігор Бахіркін, ТВ5. А я вітаю всіх, хто прокидається разом із нашою програмою та тільки намагається це зробити. Нагадую, що сьогодні вівторок, 30 листопада, ви дивитеся «Ранок» на каналі ТВ5. І з вами я, його ведуча, Анна Радько.
І про найбільш гучні аварії останньої доби. Під Харковом вантажівка перекинулася та розчавила таксі з водієм та двома пасажирами. Ще одна аварія за участю вантажного авто сталася в Одеській області. У результаті зіткнення загинув 5-річний пасажир. Більше подробиць цих резонансних аварій далі в огляді ДТП. На трасі під Запоріжжям сталося ДТП. Загинули троє людей. Про це повідомляють в обласному управлінні національної поліції. У понеділок, 29 листопада, близько 8 години поблизу села Червоний Яр на трасі Запоріжжя-Дніпро сталося смертельне ДТП. За попередню інформацію, водій автомобіля ВАЗ-2108, який рухався у правій смузі, змінив напрямок руху вліво, щоб готуватися до розвороту. Необачний автомобіліст не помітив шкоду, яка в той же час рухалася у попутному напрямку у лівій смузі. Сталося зіткнення, у результаті якого водій вітчизняного легковика та його пасажири, 72-річна жінка та 65-річний чоловік, загинули на місці події. 35-річного водія іномарки з численними травмами доставили до місцевої лікарні. На місці події працювали правоохоронці, рятувальники ДСНС та медики. За даним фактом відкрито кримінальне провадження. У Запоріжжі сталося моторошне ДТП. Вантажівка розтрощила легковик, який вилетів їй назустріч. Про це повідомляють в обласному управлінні національної поліції. Аварія сталася у неділю, 28 листопада, у Дніпровському районі міста. Близько 11 години водій Таврії, який рухався по вулиці Братській в напрямку Осипенківського мікрорайону, перевищив швидкість і втратив керування. У результаті легковик виїхав на зустрічну смугу та врізався у вантажний автомобіль «Мерседес». 38-річний водій легковика та його пасажир загинули на місці. Водій вантажівки не отримав травм. На місці події працювали слідчо-оперативна група, рятувальники ДСНС та медики. Розпочаток кримінальне провадження. Правоохоронці з'ясують особу загиблого пасажира легковика, а також усі обставини цієї трагедії. Під Харковом вантажівка розчавила легковик. Загинули троє людей. Про це повідомляють в обласному управлінні національної поліції. ДТП сталося 25 листопада на в'їзді до Харкова. На перехресті відбулося зіткнення легковика «Шевроле» та вантажівки «МАН» з напівпришепом, яка поїхала на заборонний сигнал світлофора. Після удару фура перекинулася на зустрічну смугу руху прямо на автомобіль таксі «Рено Логан». Окрім того, напівпричеп зачепив автомобіль «Сузуки». Пошкодження отримав також інший МАН, який стояв перед світлофором. Внаслідок ДТП 49-річний водій таксі та двоє його пасажирів, 49-річна жінка і 3-річна дівчинка загинули на місці події. Водіїв «Шевролет» та «Сузуки» госпіталізували з травмами. 41-річного винуватця ДТП також доставили до лікарні. Після надання медичної допомоги його затримали. Слідчі відкрили кримінальне провадження. Водію вантажівки загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. В Одеській області у ДТП загинула дитина. Про це повідомляють у національній поліції. ДТП сталося у неділю, 28 листопада, на трасі Одеса-Рені біля села Холмське Арцизької ОТГ. Водій Део Ланос не впорався з керуванням і виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з вантажівкою. У результаті удару від отриманих травм загинув 5-річний пасажир Део Ланос. Обох водіїв, чоловіків віком 34 та 40 років, госпіталізували до лікарні з різними травмами. Правоохоронці встановлюють обставини аварії. Тож будьте обачними за кермом. Пам'ятайте, життя одне, як ваше, так і чуже. І
І повертаємося до новин, пов'язаних із коронавірусом. На сьогодні у світі вже 262 мільйони інфікованих. З них понад 5 мільйонів людей загинуло від початку пандемії. Нині в Україні нараховується 3 мільйони 427 тисяч інфікованих COVID-19. Тим часом у Канаді та Шотландії виявили перші випадки зараження ковід-штамом Омікрон. Всесвітня організація охорони здоров'я тим часом закликає не забороняти подорожі для південноафриканських країн через новий штам коронавірусу, оскільки поки ще недостатньо даних для того, щоб судити про Омікрон і його рівень небезпеки порівняно із варіантом Дельта. Компанія Pfizer готова вдосконалити свою вакцину через появу нового штаму COVID-19. У Британії школярів зобов'язали носити маски у громадських місцях. Тим часом український уряд зобов'язав самоізолюватися людей, які приїхали із півдня Африки. Нагадуємо, що єдиним засобом захисту від коронавірусної інфекції на сьогоднішній день залишається вакцинація. В Україні доступні кілька варіантів вакцин, яку саме обрати, може порадити ваш сімейний лікар. Тож, якщо все ще не встигли щепитися, не зволікайте. Звертайтеся до пунктів масової вакцинації або до вашого сімейного лікаря і обов'язково це зробіть. Пам'ятайте, що вакцинація – єдиний спосіб повернутися до нормального життя. У середмісті Запоріжжя сталася смертельна аварія, яка забрала життя двох людей. Очевидці розповідають, що легковик влетів зі швидкістю близько 100 кілометрів на годину. Тим часом в нашому місті ліквідують іще один автобусний маршрут для того, щоб замінити його на практично такий самий, але більш незручний. Принаймні так вважають користувачі соціальних мереж. Що саме вони думають з цього приводу та що із запорізьких новин найбільше обговорювало в соціальних мережах, дізнайтеся вже за мить в нашому наступному сюжеті. В Запоріжжі легковик, що їхав зі швидкістю 100 км на годину, врізався у вантажівку. Загинули двоє людей. Про це розповіла поліція Запорізької області у Фейсбук. Цими вихідними у Запоріжжі сталася аварія, яка забрала життя двох людей. Так, за словами очевидців, Таврія їхала зі швидкістю близько 100 км на годину. В один момент водій не зміг впоратися із керуванням, вилетів на зустрічну дорогу та зіткнувся із вантажівкою Нової пошти. 38-річний водій та його пасажир, чия особистість і досі не встановлена, загинули на місці аварії. Водій вантажівки залишився неушкодженим, а результати перевірки показали, що він був тверезий. За даними поліції, в Запорізькій області у 2021 році кількість ДТП зросла на 13,3%. Втім, смертельних аварій стало менше – на 27%. Минулого тижня перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький розповів, що на дорогах з камерами автофіксації смертність від ДТП упала втричі. Відрізок дороги на вулиці Хакаській, де і сталася аварія, занадто небезпечний, вважають коментатори у Фейсбук. «Я пропоную вийти на протест». Перекрити дорогу. Там таке місце напружене. Ще й магазинів набудували. І фури просто задовбали. Решта коментаторів зазначає, що ДТП сталося через занадто високу швидкість. Тут причина одна. Водій їхав із перевищенням швидкості, не впорався із керуванням та його занесло. Все. І в цьому не винні ні депутати, ні фури. Іржа – символ острова. На Хортиці у Запоріжжі встановили незрозумілі об'єкти. Про це у Фейсбук написав Олександр Архіпов. Друзі, що це за іржаві вказівники на Хортиці? Написи злізли? Чи забули інформацію розмістити? Чи іржа – символ острова? Кільце на насипу біля музею теж іржаве. Як на іржу наносити інформацію? Розкажіть. Дописувачі у Фейсбук пишуть, що функціональність цих стендів їм не зрозуміла. Я не розумію, як на іржу кріпитимуть корисну інформацію. Адже не приклеїш нічого, не напишеш на іржі. Решта дописувачів зазначає, що ці таблички встановили на території заповідника ще влітку. По місту давно стоять туристичні вказівники іржаві. Схожі. Це їхні брати? У Запоріжжі ліквідують маршрут автобусу номер 65, аби замінити його на такий самий, під іншим номером. У Фейсбук про це розповів портал 061. У Запоріжжі планують ліквідувати маршрут номер 65 від Бородинського ринку до проспекту Металургів, замінивши його на новий аналогічний маршрут номер 64 – Бородинський мікрорайон –
Набережна. Автобус 64 їздить вже близько місяця і виявився досить популярним. По суті, це той самий 65-й маршрут, тільки його продовжили до Набережної. І тепер він ходитиме не від Бородинського ринку, а з вулиці Товариської. 28 грудня міська влада проведе конкурс і вибере перевізника для нового маршруту. Відповідно до умов, на ньому їздитимуть автобуси середньої місткості. А це все ті ж рути та так звані дельфіни. І швидше за все навіть залишиться старий перевізник із 65-го маршруту. Дописувачі у Фейсбук обурені тим, що міська влада вирішила переробити вже існуючий маршрут, але зробивши його більш незручним. 65-й маршрут перекривав всю нестачу транспорту з міста на Бородок. Незрозуміло, чим керувалися в мерії, коли вводили 64-й і прибирали 65-й. Просто тицьнули незрозумілим місцем у небо і начхати на всіх і на все. Також запоріжці у коментарях зазначають, що громадський транспорт ходить вкрай погано до інших районів Запоріжжя. Складається думка, що Дніпровський район складається лише з Бородинського. Досить напихати цю територію буквально всім. Це вже перебір. Може, пора про інші райони згадати? Запорізький борець потрапив до рейтингу кращих борців світу. Про це повідомили на сторінці Федерації греко-римської боротьби України у Фейсбук. За підсумками 2021 року об'єднаний світ боротьби сформував рейтинг кращих борців греко-римського стилю. До уваги бралися результати спортсменів на чемпіонатах світу, континентальних першостях, рейтингових турнірах та Олімпійських іграх. До топ-20 найсильніших борців планети потрапили і семеро українців, в тому числі вихованець Запорізької школи греко-римської боротьби Парвіз Насібов. Віце-чемпіон Олімпійських ігор знаходиться на 6-му місці в категорії до 67 кілограмів. Бажають подальших спортивних перемог Насібову коментатори у Фейсбук. Чемпіон, який впевнено йшов до перемоги. Молодець! Але частина коментаторів переймається тим, аби молодих борець і надалі представляв Україну. Запросить його до себе Європа і згадує, як звали. У спортивній столиці світу Бразилії влада була готова витрачати мільйони та мільярди доларів США на організацію масштабних спортивних змагань. Чемпіонату світу з футболу, літні олімпіади 2016 року. Але попри це сама країна була у злиднях. При цьому в Бразилії будували величезні спортивні арени, транспортну інфраструктуру та готелі. При цьому сама влада забувала про розвиток інфраструктури, охорони здоров'я та якісної освіти мешканців Бразилії. Саме тому тисячі мешканців цієї країни свого часу вийшли на масові протести. Саме вони називаються «Оцтовою революцією». Більше про ці події та про те, як вони вплинули на сучасну Бразилію, дізнаєтеся в наступній рубриці. Чому громадяни виходять протестувати? Як знаходять сміливість радикально змінювати політичну систему? Що змушує людей виходити на площі та вимагати у влади змін та покращень? Спочатку нового тисячоліття по всьому світові не вщухають масові протести та революції. Єгипет, Вірменія, Грузія, Туніс, Сирія, Білорусь, Україна та багато інших. У цій рубриці ми розкажемо, коли, чому і, головне, з якими наслідками відбувалися революційні події сучасної історії і які країни в них народились. У 2013 році у Бразилії відбулася Остова революція. Таку назву вона отримала через те, що демонстранти, які виходили проти підвищення вартості проїзду у громадському транспорті та соціальної несправедливості, використовували оцет, щоб зменшувати дію сльозогінного газу. Передумови, корупція та несправедливий розподіл державних коштів. Люди більше не хотіли терпіти бездарну соціальну політику, безкарність поліції, найголовніше – величезні витрати з державного бюджету на організацію масштабних спортивних заходів. Зокрема, у 2014-му чемпіонату світу з футболу та двома роками пізніше – літні олімпіади 2016. Для таких подій влада за мільйони доларів будувала величезні спортивні арени, транспортну інфраструктуру та готелі спеціально для
гостей. Але в той же час забувала про виділення коштів на доступну охорону здоров'я та якісну освіту жителів Бразилії. Ще однією передумовою революції стала підозра президентові Бразилії Ділмі Русеф у корупції через її участь у сумнівних фінансових угодах. Причини – підвищення цін за проїзд у громадському транспорті. Бразильці називають себе терплячою нацією, яка не виходить на протести просто так. Початком остової революції вважають підвищення ціни на проїзд у громадському транспорті та метро на 20%. Це не було головною причиною мітингів, але стало останньою краплею для незадоволеного діями влади народу, для якого і таке підвищення було істотним. Тим паче, за два роки до того вартість проїзду вже підвищували. У свою чергу, влада пояснювала, збільшити вартість необхідно, щоб продовжити діючі інвестиційні програми. У результаті люди, обурені рівнем свого життя та неправильним розподілом бюджету та корупцією, вийшли на масові акції протесту. Вони тримали у руках транспаранти з написом «Якщо ціна проїзду не знизиться, то Ріо зупиниться». Каталізатор. Масові протести по всій Бразилії. У червні 2013 року розпочалися демонстрації на вулицях Ріо-де-Жанейро, Сан-Паулу, Бразилія та інших міст. Учасниками масових протестів стало понад 200 тисяч людей. Вони перекривали рух, тримали у руках плакати з написами «Вболівальники, ласкаво просимо в країну корупції». Акції протесту проводили одночасно з Міжнародним кубком Конфедерації з футболу, а тому мітингувальники наголошували, нехай Бразилія відома як столиця футболу, але у людей в пріоритеті бажання жити краще. Активно розвивалася подія у найбільшому місті держави – Сан-Паулу. Тут протестувальники не на жарт зіткнулися з поліцією. Бразильці намагалися уникнути нападу з боку силовиків, гуртуючись у ланцюг зі словами «Ні насильству». Але силового розвитку подій не вдалося уникнути. Поліція застосовувала проти людей кийки, гумові кулі та сльозогінний газ. У свою чергу протестувальники кидали у них каміння та пляшки. Після розгону акції демонстранти почали займатися вандалізмом. Розбивали скляні вітрини, перевертали та підпалювали машини і автобуси. У інших містах мітингувальники вривалися на стадіони та до органів влади. Тим часом у стінах уряду відбулася окрема революція. Опозиційні партії вимагали відставки президентки Ділми Русеф. Її протягом декількох років послідовно звинувачували у корупційній змові з нафтогазовою компанією, де вона колись працювала, а також використання держкоштів у проведенні власної передвиборчої кампанії. Жертви – кількадесят постраждалих та троє поранених. Під час остової революції заарештували сотні людей. Під час акції протесту всього постраждали 9 цивільних осіб і 20 поліцейських. Ще троє людей отримали вогнепальні поранення. Наслідки. Відставка президентки та зниження вартості проїзду. У травні 2016 року Сенат схвалив рішення про відсторонення президентки-корупціонерки від своїх обов'язків. У відповідь Ділма Русеф розпустила весь уряд, зокрема і керівників ключових міністерств. Остаточне рішення щодо імпічменту президентки було проголошено 31 серпня 2016 року. Пост очільника країни посів віце-президент Мішель Темер. У результаті мітингувальникам вдалося домогтися і зменшення вартості проїзду у громадському транспорті. Втім, революційні зміни так і не вплинули на рівень життя у Бразилії. Під час президентства Мішеля Темера бразильці продовжували виходити на масові демонстрації проти пенсійних реформ, змін у трудовому законодавстві та корупції. У 2019 році, через три роки після революції, главу держави заарештували за підозрою у розкраданні бюджетних коштів. Мішель Темер став третім президентом Бразилії, якого звинувачували у корупції. У мережі розганяють фейки про те, що начебто у Львові вже встановили перші вишки 5G. Дехто намагається у своїх телефонах знайти нову мережу, інші лякаються, що відтепер чіпи в їхній голові активізуються, але неправі і одні, і інші. Насправді, до 2022 року це взагалі неможливо. Що ж саме приймають за вишки 5G та чому дехто їх боїться, хто взагалі поширює подібну брехню в інтернеті? Відповіді на всі ці питання в рубриці «Стоп фейк».
Білл Гейтс чіпуватиме людей. Комарі розносять коронавірус. Вчені додали до зодіакального ряду ще один знак. А вуличні ліхтарі визнали прихованою зброєю масового ураження. Це все фейкові, тобто неправдиві новини, які вірусно ширяться інтернетом. Ми спростовуватимемо найпоширеніші та найбезглуздіші з них. Та навчимо перевіряти джерела інформації. Фейк. У Львові встановили вишки 5G. Суть фейку. Ось такий пост ми побачили на сторінці Олі Яремійчук у Фейсбук. Львов. Чергова 5G-жечка. Рахунок вже пішов не на сотні, на тисячі подібних пристроїв. Свої слова авторка підтверджує фотографіями заквітчених залізних стовпів із дротами. Джерело фейку. Щоб перевірити, чи є Ольга Яремійчук першим джерелом фейку, ми спершу пошукали відповідний пост за ключовими словами у Фейсбук. Соцмережа не видала жодних результатів. За ключовими словами спробували пошукати у Google. Браузер теж не дав подібних посилань. Остання спроба – пошук у Google за картинкою. Раніше таке фото ніхто не публікував. Тож можемо припустити, що авторка фейку і є зазначена користувачка соцмережі. Хто поширив? Публікацію зі сторінки Олі Яремійчук поділилось майже 30 дописувачів. Пошук посту у Фейсбук за ключовими словами не дав жодних додаткових результатів. Чому це фейк? Щоб спростувати цю брехню, довелось покопатися на міністерських сайтах, адже встановлення нашумілих вишок 5G регулюється Кабінетом міністрів України. Ось і який план затвердження заходів щодо впровадження в Україні системи рухомого мобільного зв'язку 5-го покоління ми знайшли на урядовому ресурсі. Згідно з цим документом, в червні 2022 року має лише відбутися аукціон щодо встановлення вишок в Україні та надання мобільним операторам ліцензії щодо впровадження нової послуги для абонентів як функція 5G інтернет. Оголосити проведення аукціону або конкурсу про надання в користування радіочастотного спектра з використанням радіотехнології мобільного зв'язку 5-го покоління. Червень 2022 року. Забезпечити надання операторам електронних комунікацій відповідно до закону права на користування радіочастотним спектром з використанням радіотехнології мобільного зв'язку 5-го покоління із застосуванням процедур аукціону або конкурсу. Серпень 2022 року. Таким чином, в Україні в 2021 році не може бути встановлена ще жодна 5G-вишка. Втім, це ще не всі аргументи щодо фейковості публікації. Якщо порівняти фото Олі Яремійчук із зображеннями вишок 5G в інтернеті, знайдемо багато відмінностей. На цьому можна було би закінчити, оскільки фейк спростовано вщент. Проте ми ще зупинимось на питанні, чому довкола вишок 5G такий ажіотаж. Всесвітні та українські конспірологи поширюють мережі фейки щодо впливу вишок 5-го покоління інтернету. Мовляв, вони здатні викликати у людей онкологію, сліпоту та інші хвороби. По всьому світу конспірологи встановлюють страйки щодо встановлення цих вишок на території країн. Україна не була винятком. В липні 2020 року на сайті електронних петицій Юліана Гордей створила документ, в якому вимагала у президента України Володимира Зеленського заборонити впровадження 5G через, цитуємо, «вкрай негативне його впливання на здоров'я». Петиція набрала необхідну кількість голосів, тому Зеленському довелось відповісти на заяву. Ось що каже президент з приводу встановлення 5G в Україні, посилаючись на дослідження іноземних вчених союзів та рад. На сьогодні встановлено гранично допустимий рівень електромагнітного випромінювання для радіотехнічних об'єктів, що працюють у діапазонах дуже високих, ультрависоких, надвисоких та надзвичайно високих частотах, а саме в діапазоні частот від 30 МГц до 300 ГГц. Європейський парламент наголошує, що при використанні рекомендацій щодо допустимого рівня електромагнітного випромінювання для радіочастот 5G не несе шкоди людському здоров'ю. Зеленський наводить і позицію ВООЗ з цього приводу. Всесвітня організація охорони здоров'я зазначає, що після багатьох проведених досліджень не було виявлено шкідливого впливу на здоров'я бездротових радіотехнологій, у тому числі від 2G, 3G, 4G та 5G. Винески ґрунтуються на дослідженнях, проведених у всьому радіочастотному спектрі. Підсумки. Фейкороби знову фальсифікували інформацію та почали розганяти її соціальними мережами. Вишки 5G в Україні не встановлять щонайменше до осені 2022 року. Немає жодних наукових тверджень, що випромінювання конструкцій 5-го покоління інтернету шкодить здоров'ю людей. Не вірте всьому, що написано в інтернеті, та не дозволяйте маніпулювати своїми страхами. Перевіряйте інформацію навіть тих видань, яким довіряєте, адже навіть ті, хто заслужили авторитет та довіру громадськості, іноді можуть помилятись. Аби
що речі після покупки довго виглядали як новенькі, за ними потрібен правильний та адекватний догляд. І це не обов'язково має бути дуже дорого, чи не обов'язково відносити їх кожного разу до спеціальної хімчистки. Насправді, Катя Пономаренко вже давно перевірила усі способи, які тільки існують в інтернеті, для того, щоб повернути вашому одягу після плям або забруднень першу здавний вигляд. Що саме з цього працює, на що не варто витрачати свій час, дізнаєтеся з наступної рубрики. Відпарювач допоможе швидко та легко розгладити зморшки на ваших речах та надати речам свіжого вигляду. Та й загалом, якщо у вашому гардеробі багато речей із вишивкою або складним кроєм, ви, мабуть, не раз задумувалися про те, щоб купити відпарювач. Про те, на що звертати увагу при виборі цього приладу, сьогодні розкажу. Місія – купити ефективний відпарювач. Відпарювач генерує пару, яка проникає у волокна тканини, пом'якшує і розправляє їх. Працює просто. Залили у резервуар воду, включили прилад і за лічені секунди він готовий до роботи. Пара обережно прасує речі і не випалює тканину. Таким приладом зручно відпарювати примхливі шовк, поліестер і речі складного крою з рюшами, пайетками, складками і воланами. Та аби купити дійсно робочий прилад, треба знати, на які характеристики звертати увагу. Ручний чи стаціонарний? Перше, з чим варто визначитись при покупці відпарювача – це його тип. Ручні моделі компактні, але підходять хіба що для відряджень. Час їх роботи вимірюється у хвилинах. У ручного апарату з об'ємом резервуара 200-300 мл і час роботи становить близько 15-30 хвилин. Цього достатньо для відпарювання 2-3 речей. А сили потоку пари навряд чи вистачить, аби випрасувати натуральні або щільні тканини. Тому якщо ваша мета – прасувати тонкі тканини та небагато речей, можете вибирати ручний відпарювач. Він легкий і не займає багато місця у кімнаті. Габаритний підлоговий відпарювач не може похизуватися практичністю. Проте він відпарить будь-яку річ, а об'єм резервуара на 1,5-2 літри дозволить йому працювати годинами. Часто у комплекті з такими відпарювачами є спеціальні наплічники, які допоможуть зафіксувати річ і якісно її відпарити. Якою має бути потужність? Аби ваш відпарювач не став даремною покупкою, треба уважно підходити до його характеристик. Таких от як потужність та кількість подачі пари на хвилину. Відпарювачі із потужністю до 1000 Вт витрачають до 20 мл води за хвилину. Це доволі слабкий потік пари, але його вистачить, аби відпарити одношарову легку тканину. Відпарювач близько 1500 Вт може розпрямити майже усі види простого текстилю. Якщо хочете відпарювати багатошарові щільні речі, віддавайте перевагу відпарювачам із потужністю 2200 Вт. Вони видають близько 30-55 мл пари на хвилину. І цього достатньо, аби відпрасувати навіть пальта або інші зимові речі. Відпарювач з такою потужністю буде, скоріше за все, підлоговим і коштуватиме доволі дорого. Але і речі відпарить якісно і швидко. При однаковій потужності відпарювач із більшим розміром резервуара видасть меншу силу пари. Тому не обов'язково потужний відпарювач має бути з величезним резервуаром. До того ж, чим більше резервуар, тим довше прилад буде нагріватися перед початком роботи. Які функції корисні? Зараз майже немає відпарювачів з мінімальною комплектацією. У погоні за клієнтом виробники прагнуть максимально вдосконалити свій продукт і додають корисні функції. При покупці звертайте увагу на автовідключення. Ця функція дозволить зберегти від пошкодження ваш прилад, якщо у ньому закінчиться вода. Захист від перегріву відключить прилад при надто високих навантаженнях. У деяких відпарювачів є функція фільтру води, яка дозволяє наливати воду з-під крану та не отримувати при цьому накипу на одязі. Із корисних функцій також варто відзначити плічки або прасувальну дошку зі спеціальним покриттям, яка пропускає пару. Захисна рукавичка допоможе протримувати одяг під час відпарювання без ризику обпектися. Якщо вам часто треба відпарювати ворсисту тканину, зверніть увагу на відпарювачі із ворсистою щіткою.
Отже, аби купити якісний відпарювач, визначтеся з типом – ручний або стаціонарний. Ручний – для одношарових речей, стаціонарний – для будь-яких. Чим більша потужність, тим краще. Віддавайте перевагу корисним функціям – автовідключення, захист від перегріву, фільтр. Обирайте відпарювач з плічками або спеціальною дошкою. Пам'ятайте, що після відпарювання речі трохи вологі, тому їх не можна зразу надягати, а треба дещо зачекати. Аби обрати якісний відпарювач, треба обирати його з розумом. Залишайтеся розумним покупцем разом з нами. У Кривому Розі є людина, яка палає на роботі у прямому сенсі цього слова. Він просто горить. Під час зйомок програми «Своєрідне» Таня Рикова познайомилася із професійним каскадером. Більше того, в наступному сюжеті ви побачите, як саме знімають кіно на Кривбасі. Якщо ви думали, що кіно в Україні знімають лише у Києві, ви глибоко помиляєтесь. Знімальний майданчик, режисер, актори, гримери, техніка – це Криворізький продакшн. Нас пустили на знімальний майданчик для того, щоб ми поринули в атмосферу кіно. Кіностудія «Кривбас Фільм» знімає повнометражну стрічку про братський зв'язок українців та білорусів. До речі, в Білорусі є місто-побратим Кривого Рогу – Жодіно. Одну з головних ролей у фільмі виконує Віталій Бондар – майстер спорту СРСР, багаторазовий рекордсмен, кінокаскадер. Він дублював відомих акторів під час небезпечних трюків по всьому світу, а от в якості виконавця головної ролі – вперше. Під час зйомок у лазні Віталій трохи травмувався, загнав скалку в одне з найуразливіших місць. Видите, производственная травма. Да. Надо компенсацию. Когда трюки делаю, травм нету, видите. А здесь? А что осталось? Да? Расскажите. По стенке пошел, а там занос. Да. Загнал занос. Ну все, вы уже в порядку? Да, все в порядке. Да, на знімальний майданчик. А вам большое спасибо. Віталій об'їздив із власною каскадерською програмою купу країн, а також знімався в закордонних фільмах. Віталій Бондар створив каскадерську групу «Торнадо», яка існує 45 років. За цей час вони виконали безліч карколомних трюків, якими дивували та захоплювали глядачів у Європі, Китаї, Росії, Білорусі та всіх країнах Прибалтики. Були призерами міжнародних фестивалів, знімалися у фільмах та дивували світ власною каскадерською програмою. У вас така величезна кількість нагород. І давайте ми зараз роздивимося, що тут є. Так, а що це за кубок такий гарний? Привернув мені. Це на 8-му спартакіаді народу в СССР. Давай. Ого! Важкий! Це ж чемпіонат міра по цирковому іскусству і кіно. Найкращі каскадери світу. І я хочу більше розпитати у вас про трюки. Це називається піраміда. І робив я цей трюк, але там ще цікавіше вийшло. Я робив постановку, от я їду на двох колесах, і каскадер під'їжджає під мене. І ми повинні синхронно, я повинен на нього поставити машину. Це дуже, мабуть, видовищно і так страшно. Мертва петля. 50 метрів висота петлі, то я проїжджаю по ній по спіралі. Мотоцикл, я прыгаю через 16 машин, через людей прыгаю. Допустим, на мотоцикле стоят, разгоняйся на чемпионате мира. Я это делал и здесь, на фестивале. Я международном делал. Я на мотоцикле еду, и напротив меня автомобиль мчится. Я в лоб с ним сталкиваюсь и через машину перелетаю. Я должен попасть там в страховку. Но бывало так, что я страховку пробивал и выпадал на асфальт. И потом, когда трюк закончился, все бегут до этой страховки, а меня там нету. И они были в шоке. Где я делся? Трюки делали для книги рекордов Гиннесса делали. Я стартовал на Крещатике. Вот, и стоя на уровне сидения, не касаясь руля управления, я провез флаг Украины с Киева до Лондона. Это 2025 километров. Как это возможно было? Сам не розумію. А потім я помітила дивну штуку з кермом. Це виявився тренажер для того, щоб каскадери відпрацьовували вправність кермування під час трюків.
обучения водительского мастерства. Такого руления, которое вы показываете, его не существует. Это народное творчество. Открываете хват, это хват открытый. Угу, не фиксирует. Да, многие водители это используют. Это неправильно, это непрофессионально. Получается слабый контакт. Мы учим правильной технике руления и моторики. Это скорость движения рук. Как у нас выполняют руление? Вот так, в автошколе вот так учат. Этого такого способа руления не существует. Есть конкретно движение рулевым колесом, и это есть поза готовности. Если возникает занос, он молниеносно реагирует. Все, повторите вот это движение. Та! Изи! Готові? Полтора оборота, да, надо дати. Да. Что-то в этом есть. Я запропонувала Віталію батл. Хто зробить більше обертів кермом за правильною методикою безпечного кермування авто за 10 секунд? Так, я надіюсь, що це все чесно буде. Ну, звичайно, я буду махнювати, звичайно, чесно. 3, 2, 1, поїхали! Так. Тренер дає останні настанови, щиро думаючи, що це мені допоможе. Чесно, я... Ви ж очікуєте, що нужна... А як же ви? 3, 2, 1, поїхали! Раз. Два. Назад. Отак. Ну, мені здається, тут очевидно, що я перемогла. Розтаєтесь, чому? Тому що це навіть професіонал не повторить. Без тренування він не повторить цього. Маємо рахунок такий. Віталій і я. Віталій подарував нам власну книгу з безпечного кермування автівкою. Дуже вам дякую. Було страшенно цікаво. Я дуже рада знайомству. І мені здається, що вами може пишатися не тільки весь Кривий Ріг, а й вся Україна. Не дивлячись на всі ваші досягнення, ви дуже простий та класний. Травми – нічний кошмар будь-якого спортсмена. Один невірний рух, і можна попрощатися зі спортивною кар'єрою назавжди. А разом з тими, з величезними статками та з любов'ю усіх фанатів. Про те, які види спорту найбільш травматичні, про те, які саме травми отримували спортсмени на своїх майданчиках та як їм вдавалося залишити по собі право виходити на змагання. Власне, про все це розкажемо в нашому свіжому випуску рубрики «Спорт зсередини». Спорт – це не завжди тільки овації ваших прихильників. Подекуди це ще й доволі болісний досвід. Там, де ви знайдете шалені емоції, вболівальників, славу і гроші, дуже легко можна втратити і життя. Професійний спорт неодмінно несе в собі небезпеку. Ми вже розповіли, які ризики приховують єдиноборства – хокей, кінний спорт та черлідинг. На черзі друга порція популярних та травмонебезпечних видів спорту. Футбол. Мільйони людей по всьому світу стежать за цією грою біля своїх моніторів, в той час як професійні спортсмени із шаленими грошима заробляють численну кількість травм. Футболісти за рік можуть отримати близько 200 різноманітних пошкоджень. За дослідженнями, близько 63% атлетів зазнають травм під час матчів, 37% – під час тренувань. Особливо небезпечні удари головою. Для дітей певного віку вони взагалі заборонені. Найрозповсюдженішою причиною травм є зіткнення із суперниками. На другому – проблеми із серцево-судинною системою через перенавантаження. Влітку через цю проблему посеред гри знепритомнів та потрапив до лікарні гравець збірної Данії Крістіан Еріксен, який дотепер очікує вердикту лікарів, аби зрозуміти, чи зможе він колись повернутись до улюбленої гри. Баскетбол. Серед командних видів спорту баскетбол впевнено займає третю сходинку за кількістю травм після хокею та футболу, адже на гравцях практично немає захисної амуніції. Різкі стрибки, зміна напрямку та швидкий темп гри призводять до розривів зв'язок голенілкостопа та колінного суглоба. Активна боротьба на майданчику може привести до вивиху плеча, а важкі м'ячі – до вибитих пальців. Трагічних випадків через перенавантаження також достатньо. Під час гри чемпіонату Португалії через зупинку серця помер Кевін Уайдмонт. Через цю ж причину пішов з життя і молода зірка NBA Реджі Льюіс. Зимова рибалка.
Цей вид спорту асоціюється з тихим та спокійним дозвіллям. Однак він входить в топ найбільш небезпечних видів спорту через погодні умови. Навіть якщо крига здається щільною і надійною, може виникнути тріщина, яка призведе до нещасного випадку. Також не варто забувати і про розтягнення, забої і переломи, отримані через невідповідне взуття для зимової риболовлі. Обмороження – це ще одна небезпека, яку отримують любителі цього виду спорту. За статистикою, тільки в Україні за останній рік на зимовій рибалці було зафіксовано близько 50 летальних випадків. Мотоспорт. На щастя, як і в будь-якому іншому виді спорту, травми та смерті в мотодисциплінах – не розповсюджене явище. Переломи та забої – не найгірше, що отримують гонщики через професійний та надійний захист. Головна небезпека – у надмірних навантаженнях під час тренувань та гонок, які призводять до погіршення загального стану здоров'я, пошкодження внутрішніх органів, деформації кісток та м'язів. На гонці мотоциклісти втрачають 4-5 кілограмів ваги через стрес та тепло захисного костюма, що за статистикою призводить до смерті одного з тисячі професійних мотоспортсменів. Жоден вид спорту не гарантує 100% безпеку, але знаючи про ризик, неодмінно треба пам'ятати про своє здоров'я та прислуховуватись до сигналів організму. Ви знаєте про те, що кіт може врятувати вашу дитину від алергії. Принаймні, точно не нашкодить. Це тому, що деякі, так би мовити, лікувальні здібності тварин – не міф. Йдеться, безумовно, про цілком науково доведені факти. Як саме коти допомагають своїм господарям зберегти своє здоров'я або позбутися деяких симптомів, дізнаєтеся із наступної рубрики. Існує міф, начебто коти лікують своїх господарів. І в цьому є доля правди. Сьогодні я розповім вам, як коти насправді впливають на своїх господарів. Факт перший. Коти подовжують життя. Так, кішки дійсно роблять життя свого хазяїна довшим, переконують вчені з Німеччини. Вони провели тривале дослідження, в якому взяли участь 3000 людей. В результаті з'ясувалося, що ті люди, які мали вдома кішку, прожили на 10 років більше. А британськими вченими було встановлено, що серед тих, хто дожив до 85-річчя, 70% тримали у себе кішок. Чому саме вони подовжують життя? На це є дуже багато причин. І про деякі з них ми розповімо далі. Факт другий. Коти захищають від алергії. У більшості випадків це стосується дітей. Справа в тому, що немовлята не так часто стикаються з різними алергенами. Кішки ж виступають тут у якості тренувального майданчику, який дає змогу малечі підготуватися до дорослого життя. Факт третій. Коти захищають від запалення органів. Якщо щось болить, треба кішку туди покласти. Чули колись? У цьому є трохи правди. Їх шерсть та температура дозволяють прогріти майже будь-яку частину тіла. Саме тому, якщо у вас є кішка, запалення вам не так страшні. Факт четвертий. Коти зміцнюють кістки. Неймовірно, але муркотіння котиків впливає позитивно на кістки. І вчені з США це довели. Вони взяли курчат та поділили їх на дві групи. Перша зростала у звичайних умовах, а друга – у спеціальній кімнаті, де встановили апарат, який транслює муркотіння котів. І друга група росла значно швидше та з більш міцними кістками. Ті ж самі вчені пізніше зауважили, що, скоріш за все, коти так само впливають і на кістки людей. Факт п'ятий. Коти піднімають настрій. Муркотіння вашого улюбленця не просто приємно звучить, але і робить вам гарний настрій. Також коти стимулюють нервову систему, покращуючи кровообіг, нормалізують тиск та навіть покращують імунітет при застуді. Звичайне погладжування вашого кота також стимулює нервову систему, що сприятливо впливає на ваш організм. Пам'ятайте ці факти, і ваш домашній улюбленець буде приносити вам тільки щастя. А також ви будете знати, як правильно застосувати вашого кота у домашніх умовах.
думали ви колись про те, звідки береться дзвін у вухах? Виявляється, що він не обов'язково означає якісь проблеми зі слухом чи з головою. Насправді, дзвін у вухах легко пояснюється з наукової точки зору. І це явище не має нічого спільного із небезпекою. Здебільшого. Як саме розрізнити звичайний та небезпечний дзвін у вухах? Що саме його викликає та коли необхідно все ж таки забити у дзвони? Відповіді на усі ці питання в рубриці «Простими словами». Чи було у вас таке, що ви починаєте безпричинно чути дзвін у вухах? Ну або, може, чули, як бабуся скаржиться на невідомий шум моря, що просто не дає заснути? А лікар при цьому каже, що це вікова деменція. Імовірно, ви чули якийсь невідомий дзвін у вухах, наприклад, після гучної музики. І що тепер це теж вважати деменцією? Чи ранішньою глухотою? Не поспішайте! Давайте розберемося. Простими словами, звідки береться дзвін у вухах? Про шум у вухах розповідав ще Авіцен. Легендарний перський лікар, що жив ще у першому сторіччі нашої ери. Офіційна назва цього явища – тинітус. Хворі на нього скаржаться на звуки, схожі на свист, дзищання, стук, пульс і ще багато чого. Всього близько 40 типів нав'язливих звуків. Авіцена, щоправда, пропонував лікувати тинітус, заливаючи у вуха грудне жіноче молоко чи баранячу жовч з оливковою олією. Напевно, добре, що з тих часів медицина просунулась трошки далі. У 1953 році вчені Моріс Геллер і Моа Бергман провели цікавий експеримент. Вони по черзі поміщали 80 людей різної статі та віку в ізольовану від шуму кімнату на 5 хвилин. Серед них були і студенти, і вчителі, і стоматологи, і клерки, і вчені, і домогосподарки. Але жодна людина не мала психічних відхилень і мала цілком здоровий слух. Рівень шуму був на 17 дБ нижче за звичайну тишу вдома. Після експерименту їх питали, чи чули вони щось там. 93% скаржились на неприємний дзвін у вухах. Експеримент спростував стару теорію про те, що дзвін у вухах чують лише хворі на тинітус. Насправді ж своєрідний дзвін у вухах чує кожна здорова людина. Просто у звичних умовах людська свідомість цього просто не дає зрозуміти. Чому? У сучасному індустріальному світі людину оточують суцільні звуки. Ми знаходимося у стані постійного звукового стресу, від якого, як виявилось, нас рятує наш мозок. Знадобилась повна тиша, щоб мозок став проявляти дзвін у вухах як власний звук. Що змушує його це робити? Причини можуть бути і фізіологічними, наприклад, як запалення вух, отит. Але найрозповсюдженіша причина – тривалий вплив гучного звуку. Чому? Роздивимось вухо детальніше. Всередині його покривають тисячі клітин, схожих на волоски. Ці клітини коливаються від найменших звукових хвиль. Коливання перетворюються на електричні сигнали. І те, що ми сприймаємо як звук, не більше, ніж інтерпретація цих сигналів мозком. Якби ми через електрод приєднали до вуха колонку, то почули б лише звуки, схожі на шум радіо. Цей шум не пов'язаний з навколишнім світом. Так динамік реагує на електричну активність на цих волоскових клітинах через їхні коливання та деформацію. Ці клітини дуже тендітні. Гучний звук їх ушкоджує, і коли їхня кількість стає надто великою, мозок компенсує це електричною активністю в зонах ушкодження. І в результаті ви чуєте шум у вухах. Тож не варто переживати, це цілком природньо. Отже, звідки береться дзвін у вухах простими словами? Причин може бути дуже багато, але основна – це реакція мозку на гучний шум. Таким чином він відновлює волоскові клітини у вашому вусі. Ось так, які складні слова і яке просте пояснення. Чи не так? Лінсі Лохан вперше виходить заміж, а Джастін Тімберлейк витрачає на свою кохану дружину більше 100 000 доларів на день. Більше про життя зірок, про те, як вони заробляють, куди витрачають та з ким заводять романтичні стосунки, розкажемо одразу після прогнозу погоди та новин. Не перемикайтесь. Із Пологівських ставків до вод Дніпра. Так, для щорічного зариблення водойми підводні мисливці разом з рибалками-любителями випускають малечу риби, аби поновити запаси річки. Фосфати, а через них водорості, побутове та промислове сміття, а ще браконьєри та рибодобувні організації, що не стримують свої апетити. Підводні мисливці знають, що відбувається на дні річки, тож підтримувати екосистему Дніпра вважають за обов'язок. Сьогодні ми випускаємо чуть більше тонни аборігенних видів риби та карп.
И будет присутствовать толстолобик и белый амур. В этом году у нас немножко напряг произошел. Рыба очень дорогая, 65 тысяч тонн стоит. Да плюс доставка 7 тысяч. Ну, ребята собрали наши подводники 50 тысяч и 20 тысяч моторовские рыбаки. Поэтому это такой общий наш вклад. Так, за 10 років у річку випустили більше півсотні тонн риби. А це близько 1,5 мільйона мальків. Їх випускають тут, адже територія водно-моторного комплексу «Моторсіч» цілодобово під охороною. Тож, поки риба зимуватиме, виловити її в цьому місці буде неможливо. Ми сподіваємося, що вся риба приживеться. І хотілося б звернути увагу тих людей, хто займається незаконним виловом риби, щоб вони це робили менше. Хотілося б щось залишити для наших дітей. Ми сьогодні прийшли з нами діти, ми взяли їх з собою, щоб вони бачили, як це робиться, для чого це робиться. Ну, хотілося б, щоб Дніпро жив. Мальки поміщаються на долоні. Так, у цьому відрі вони чекають, поки діти власноруч випустять їх до річки. У батьків все під контролем. Прививаем любовь к природе, чтобы они видели, что надо не только брать с водоема, но и отпускать, возобновлять поголовье рыбы. Ну, вот стоит молодое поколение, смотрит, как этот процесс происходит. Цікаво тобі? І поки Богдан прямує випускати рибу, підводні мисливці передають подарунок у дитячий будинок. 67 кілограмів товстолобика відправиться до дітей, які потребують особливої дієти. У нашому дитячому будинку знаходяться дітки паліативного відділення і молодіжне відділення. Це від 18 до 35 років. Незважаючи на те, що є особливі норми харчування для цих діточок, а риба є обов'язковим харчовим продуктом в меню наших підопічних, тому це дуже важливо. Вони знають, вони чекають, ми дуже раді. Традицію зариблювати водойми підводні мисливці будуть продовжувати та сподіваються, що рибалки ставитимуться до вилову усвідомлено. Карина Тімко, Костянтин Грушко, ТВ5. Де чужі міста, де чужі, коли руку тримає. Дівчину із чарівним голосом звати Христина Панасюк. Їй 33 роки, із яких співає вона впродовж 27. Я себе знайшла в творчості, в музиці, в мистецтві. Колись Христина мріяла щодня виступати на сцені. А тепер, каже, робить це чи не щодня. Адже дівчина випустила вже свій 5-й альбом під назвою «Живи», який налічує 13 пісень. Про кохання, про життя, про мрії, про те, що відбувається в кожного в житті і про важливість і цінність життя. Окрім того, що дівчина професійна співачка, вона активна волонтерка. По можливості, звісно, допомагаю фронту. Зокрема, в зону бойових дій дівчина привозить не лише матеріальну допомогу, а й духовну – свої пісні. За останні 7 років Христина дала на сході країни понад 300 концертів. Бо її пісні, перш за все, багато значать для хлопців, які пережили війну та знають, як воно захищати державу. Приїжджаєш і бачиш втомлених, змучених людей, які після концерту оживають, підбігають фотографуватися, просять автографи. І ти бачиш, що ну, частинка людей отримала якусь наснагу і якусь можливу мотивацію. Частині це нагадало про дім, про рідних, коханих. Кожна пісня в альбомі, розповідає Христина, унікальна. Мовляв, це справжня історія із життя людей. Пісня «Ніжний ангел», вона про волонтерів, про те, як жінки допомагають повертатися з війни і з того світу. Якісь такі моменти дуже важливі і цінні. Допомога волонтерам – як спосіб життя для Христини. Адже частина коштів з її концерту знову спрямують на допомогу захисникам країни. Багато потреб зараз існує. Це і якісь речі ну, господарського такого призначення, от, або це ну, якісь смаколики, яких там ну, в армії просто немає. Ми їх або купуємо, або люди готують такі речі домашні. А особливо це підтримує їх дух бойовий, тому що вони бачать, заради чого вони там знаходяться. Волослава Бондаренко, Ігор Бахіркін, ТВ5.
Ляльки на будь-який смак і випадок. Колоритне національне вбрання – нестандартні аксесуари цілі родини ляльок і навіть намисто з них. З любов'ю та повагою до старовинних технік їх створювала Наталія Бернага. Ляльками майстриня займається останні 2 роки, щоразу дарує їм нове життя. Місто Мелітополь – черешневий край. Розумієте? А при багато у нас гостей. А щось таке по черешні, ну, крім варення, нічого і не покажеш та вареників. І от стала думати, що зробити. Оце зробила першу ляльку. Це наша мелітопольчанка з відрами в саду працює. Це дама вже зустрічає гостей. А оце маленькі лялечки. Розумієте, ми зараз розробляємо якийсь сувенір. Черешневим ідеям майстриня знайшла ще одне оригінальне втілення. Маючи у доробку ляльок, начинених різними духмяними рослинами, так званих травниць, вона вирішила проекспериментувати із ягодою. Я зараз планую зробити таку ляльку, тільки черешневу. А ви запитаєте, як черешнева, звідки? Вона буде наповнена кісточками з черешні. Це буде лялька-масажор. Тобто пом'яли, якщо ця дмухняна, то та буде, сидиш, телевізор дивишся або читаєш щось і потихесенько займаєшся. Багато у колекції пані Наталії ляльок-оберегів. Серед них і подорожниці. Вони стануть у нагоді кожному, хто збирається в дорогу. Мій дядько, коли йшов на фронт, моя бабуся йому зробила ляльку. І він розповідав, я сидів в окопі, обстрілювали, стріляли. Я, каже, молився і держав цю ляльку. Майстер-клас зі створення ляльок-подорожниць пані Наталія влаштувала в Центрі культури обласної наукової бібліотеки. Для кожного учасника заздалегідь підготувала найнеобхідніше. Річ у тім, що на самій ляльці нічого не ріжеться, не зшивається. Можна лише зав'язувати і намотувати. Матеріали доступні кожному. Серветки, вата, нитки, клаптики тканини. З них формується лялька та її вбрання. В руках у неї мішечок. В нього спочатку кладуть монету. Беру нитку. Це 9 намоток червоної нитки на палець, кладу сюди, і крупа, пшениця, гречка, там є все. Зав'язую, і у мене виходить отакий вузлик. Так людина залишатиметься ситою при грошах і матиме дорогу, яка вертатиме додому. Важливо, аби, створюючи оберегову ляльку, людина мала позитивні думки. Мне очень интересно и приятно встретиться в интересном коллективе и сделать такую куколку. Я думаю, что любой маме и бабушке это надо делать, и сделать это обязательно с ребенком перед праздниками, перед Рождеством, перед Новым годом. Эта игрушка будет чудесная память как для всей семьи, для того, чтобы ребенок развивал мелкую моторику. Это тоже очень полезно для каждого ребенка. Я думаю, что это очень хорошее, такое светлое дело, которым мы занимаемся. Мы часто с мужем ездим машиной за границу. И психосоматика все равно, наверное, действует. То есть вот дорога, безопасность. За словами майстрині, оберегова лялька має сильну енергетику, тож краще прислухатися до порад. Куклу може держати в руках мастер і дарити. Обычно я когда отдаю, вот это Наталья, Валентина, вот, то есть она уже носит ваше имя. И хозяин, который делает. Не давайте ее никому, так сказать, трогать. Это ваша кукла, и она должна работать на вас. Марія Маракелян, Ігор Бахіркін, ТВ5. Я вітаю всіх, хто прокидається разом із нашою програмою або тільки намагається це зробити. Та нагадаю, що сьогодні вівторок, 30 листопада. Ви дивитеся «Ранок» на каналі ТВ5. І з вами я, його ведуча Анна Радько. У нас заборони переважно регулюють поведінку, а от у Північній Кореї чи Іраці є такі заборони, які коригують навіть зовнішність людей. Детальніше про неймовірні, подекуди небезпечні заборони в різних куточках світу. В нашому ТОП-5 на ТВ5. У світі існує дуже багато заборон, однак деякі з них настільки дивні або божевільні, що ми не могли про них не розповісти. Дивні заборони світу – це справді корисно знати.
Неймовірно, в Ірані чоловікам не можна робити модні зачіски. Хіпстер ти не хіпстер, чи просто жив певний час в європейських країнах, а зачіску, яку хочеться, робити не можна, якщо ти іранський чоловік. Адже в Ірані існує заборона на модні зачіски, тобто ні робити хвіст, ні голити скроні, тим паче робити ірокези чи відпускати довге волосся, категорично не можна. Адже це вважається проявом диявольського втручання у свідомість. Неймовірно, у Китаї заборонена реінкарнація без дозволу влади. Ні, це не жарт, а реальна заборона, яка прописана у законі. Як влада відслідковує виконання цих законів і взагалі, як їх можна відслідкувати, невідомо. Однак, якщо буддийський монах планує переродитися, йому обов'язково потрібно зареєструватися на реінкарнацію. Діє такий закон тому, що влада Китаю боїться, що Далай-лама реінкарнується на їхню територію. А так його не буде в списку на переродження, тому влада зможе визнати його поза законом. Неймовірно, у Північній Кореї заборонено носити джинси. Це не те, що заборона, це просто суворий закон, якого потрібно дотримуватися. Якщо хтось одягне джинси у Північній Кореї, це вважається серйозним злочином. А все тому, що у Північної Кореї дуже напружені стосунки із США, а джинси в їхній країні сприймаються як символ США. Неймовірно, в Австралії чоловікам не можна носити сукню без бретельок. Якщо раптом ви чоловік і ви любите одягати сукні та ще й зібралися в Австралію, наша вам порада – одягайте сукню лише із бретельками. Насправді такий дивний закон діє не по всій Австралії, а лише у Мельбурні. Із чого виникла така заборона, невідомо. Однак порушникам світить штраф. Неймовірно, у США існує заборона на шоколадні яйця із сюрпризом. Так, звичні нам шоколадні яйця із сюрпризом, які в нас знає і любить кожна дитина, у США заборонені. І маленькі американці навіть не знають, що це таке, як воно виглядає і як його їдять. А все тому, що тільки-но такі яйця з'явилися у США, багато дітей намагалися проковтнути маленькі деталі сюрпризу, що призводило до невтішних наслідків. Уряд вирішив, що це велика небезпека для американських дітей та заборонив такі солодощі. За контрабанду яєць із сюрпризом світить чималенький штраф. Топ-5 на ТВ5 – це корисно знати, адже буде що обговорити під час перерви на роботі і розказати увечері вдома. Метью МакКонахі передумав іти у політику. Виявляється, до цього він збирався балотуватися у своєму рідному штаті Техас. Кім Кардашян відреагувала на заяви колишнього чоловіка Кані Веста про начебто його наміри її повернути. Однак нині вона має нового бойфренда і зовсім не збирається повертатися до колишнього чоловіка. А Лінце Лохан тим часом лише вперше вирішила вийти заміж. Детальніше про життя зірок, особливо про їхні пікантні подробиці особистого життя дізнаєтеся в наших зіркових плітках.
Меттью МакКонахі передумав йти у політику. Голівудський актор Меттью МакКонахі передумав йти у політику і вирішив не претендувати на посаду губернатора рідного штату Техас. Про це він заявив у відеозверненні, яке опублікував у соціальних мережах. За словами МакКонахі, боротьба за політичне лідерство – не той шлях, який він обирає нині. Що я буду робити? Я продовжу працювати та інвестувати ті кошти, які маю, на підтримку підприємців, фірм, фондів. Я справді вірю, що вони створюють можливості для людей досягти успіху в житті, поділився актор. Раніше Меттью МакКонахі під час популярної західної програми заявив, що подумає над тим, щоб стати губернатором штату Техас і висунутись на цю посаду. При цьому минулого року актор назвав таку діяльність безнадійною. Кім Кардашян не планує повертатися до Кані Уеста. Днями Кані Уест публічно заявив, що планує повернути до себе прихильність екс-коханої Кім Кардашян. Репер опублікував відео з композицією, в якій зізнався у коханні до моделі і фото поцілунку з нею. Тепер стало відомо, що про це думає сама зірка. За словами джерел, Кім не має наміру відновлювати стосунки з Кан'є. Не вводьте себе в оману. Кім не збирається повертатися до Кан'є. Вона не давала йому жодних натяків на можливе продовження стосунків. Їхній шлюб було закінчено, коли вона подала на розлучення. Повів інсайдер. Тим часом Вест стурбований тим, що роман Кардашян з Пітом може перерости у щось серйозніше. Тим більше, що закохані стали проводити все більше часу наодинці. Лінсі Лохан вперше виходить заміж. Американська акторка, співачка та модель Лінсі Лохан вперше виходить заміж. 35-річна зірка заручилася з Бадером Шамасом, з яким зустрічається понад рік. Голівудська акторка потішила шанувальників радісною звісткою. За сторінкою Лінсі стежать майже 10 мільйонів користувачів популярної соцмережі, тому новина про зарушини швидко стала загальновідомою. Знаменитість опублікувала декілька фотографій, на яких зображена неймовірно щасливою, а на безіменному пальці акторки красувалася розкішна каблучка. Моє кохання, моє життя, моя сім'я. «Я – моє майбутнє», – написала акторка під фото, приймаючи вітання від фанатів. Джастін Тімберлейк, виявляється, обожнює швидкість. В його гаражі близько десятка мотоциклів марки Harley Davidson. Детальніше про зірок, які розкидаються грошима. Які саме предмети розкоші вони обирають та чому? І, власне, чому нам досі цікаво дізнаватися саме про це? Власне, наступні кілька хвилин саме про зірок та їхнє марнотратство. Джастіна Тімберлейка знають усі. Він талановитий співак, композитор, актор та ще й успішний бізнесмен. Причому успішний у будь-якій справі. Тому не дивно, що його статки зростають із кожним роком, а він із задоволенням тринькає їх на своє шикарне життя. Будинок. Як і більшість зірок, на одному шикарному маєтку Тімберлейк не зупинився. У нього є нерухомість у Нью-Йорку, штаті Монтана та у Лос-Анджелесі. Найрозкішніший з маєтків знаходиться на голівудських пагорбів. Шикарна вітальня, 7 спалень з ексклюзивним дизайном, басейн завдовжки 25 метрів, домашній кінотеатр та великий майданчик для розваг, де Джастін разом із дружиною влаштовують гучні вечірки. І якщо хтось із гостей хоче відпочити і розслабитися, у нагоді стане затишне подвір'я з дерев'яною стелею, басейном, гідромасажною ванною та шикарним краєвидом на долину. Тенісні корти, тренажерна зала допоможуть прийти у форму після тривалих застіль. А шикарна сучасна кухня із шеф-кухарем на чолі завжди порадують вишуканим, збалансованим меню. Важко уявити, чого ще не вистачає для комфортного, розкішного життя. Автопарк. Нерухомість та круті тачки – стандартний набір для будь-якої зірки, а тим паче для неперевершеного Джастіна. В його гаражі понад 20 модних авто. Audi TT, Porsche 911, Dodge Viper, SRT10, Bugatti та інші не менш цікаві екземпляри. Найулюбленіші автозірки – автомобілі компанії Mercedes. Їх у співака декілька. Джастін дуже любить швидкість, тому автівками його колекція не закінчується. Так співак просто обожнює мчатися на мотоциклі так, щоб дух захоплювало. А для цього якнайкраще підходить легендарний Harley Davidson. Тімберлейк настільки захопився цією маркою, що купив більше 10 таких мотоциклів. І, схоже, на цьому він зупинятися не збирається. Благодійність.
Одна рука, щоб брати, інша, щоб віддавати, переконаний Джастін. Він бере активну участь у благодійних заходах, допомагає хворим дітям і запросто може перерахувати кругленьку суму рідному місту Мемфісу. Тільки на потреби музичного фонду міста співак перерахував понад 200 тисяч доларів. Проте це не рекордна сума, яку співак витратив на добрі справи. Дитячій клініці Лос-Анджелесу він віддав 10 мільйонів доларів. А якось Тімберлейк побачив у новинах хлопця, хворого на церебральний параліч, який мріяв подорожувати, і так розчулився, що знайшов його і подарував спеціальний фургон. А після загибелі від удару ската відомого австралійського натураліста та тележурналіста Стіва Ірвіна, Тімберлейк перерахував у фонд австралійського заповідника 100 тисяч доларів, віддавши таким чином данину пам'яті Стіву. Дружина співака Джесіка Біл – велика модниця, яка жити не може без брендових речей від Шанель, Прада і Валентіно. І загалом заробляє на все це сама, адже вона – успішна акторка та модель. Чоловік також не відмовляє собі у задоволенні потішити кохану. На це він витрачає 100 тисяч доларів щомісяця. Подейкують, що у Джесіки вже настільки багато одягу, що для нього подружжя орендувало цілий склад. Мультиплатинові студійні альбоми, фільми з високими гонорарами та безліч бізнес-проєктів. Не дивно, що статки зірки оцінюються у 230 мільйонів доларів. А з такими грошима він може дозволити собі, напевно, все. Спокуслива Єва Лонгорія виявилася відмінною кулінаркою. Більше того, на своєму таланті актриса непогано заробляє. Взагалі зірки кіно дуже часто обирають якийсь альтернативний бізнес для того, щоб і далі забезпечувати усі свої коштовні забаганки. Як саме Єва Лонгорія і зірки серіалу про домогосподарок перетворилася на справжню успішну бізнесвумен, дізнаєтеся з наступного сюжету. Зірка відчайдушних домогосподарок, спокуслива Єва Лонгорія, виявилась відмінною кулінаркою. Більш того, на своєму таланті актриса тепер заробляє непогані гроші. Зірка завжди любила готувати, от тільки заробляти на цьому почала не одразу. Спочатку найпалкішими шанувальниками її страв були тільки родичі і друзі. Вони запевнили жінку, що вміння готувати – такий же талант, як вміння співати чи танцювати. Тоді Єва замислилась про власний ресторанний бізнес. Дебютом зірки став ресторан «Бесо», який вона відкрила в Голлівуді. В закладі пропонують вишукані страви американської та мексиканської кухні. Пізніше Єва зізналась, що дуже хвилювалась перед відкриттям. Я така натхнена і сама обрала уніформу для співробітників. А щодо меню, то в нього увійшли багато справ, створених за моїми власними рецептами. Ми спробували зробити дійсно цікаве меню. Усі деталі інтер'єру і меню особисто підібрані зіркою. В ресторані нічого не відбувається без її контролю. Якщо Єви немає на місці, співробітники висилають звіти її на пошту. Після успішного запуску першого ресторану зірка несподівано відкрила другий у Лас-Вегасі. За словами актриси, на відкриття вона зважилась спонтанно. Просто не змогла відмовитись від вигідної пропозиції відкрити ресторан у самому серці Вегасу. Це серце Лас-Вегаса, його історія. Так що можна сказати, місце знайшло мене, а не навпаки. Тут вже Єві довелось як слід попотіти, бо контролювати роботу обох закладів одночасно виявилось складніше, ніж вона думала. Однак зірка звикла будь-яку справу доводити до кінця, як би важко це не було. У підсумку заклади Єви стали улюбленими місцями для відпочинку багатьох, що додало їй ще більше ентузіазму. Я дуже люблю готувати. У нашій родині я, можна сказати, професійний кухар. Тепер я буду дивувати чимось смачненьким усіх бажаючих. Єва настільки захопилась створенням нових рецептів для ресторанів, що навіть планувала випустити на екрани серіал про їжу. Проте несподівано на зірку звалилась низка невдач. Спочатку охорону ресторану «Бесо» в Голлівуді звинуватили у побитті відвідувача, а потім у іншому закладі під час перевірки виявили 32 порушення, пов'язаних з термінами і способом зберігання харчових продуктів. Невдовзі один з ресторанів взагалі довелось закрити через банкрутство. Проте впадати у відчай зірка зовсім не збиралась, навпаки, у неї з'явились нові ідеї для реалізації своїх кулінарних талантів. Лонгорія несподівано заявила, що тепер її улюблені страви зможе приготувати кожен бажаючий. І презентувала світу книгу «Eva's Kitchen», в яку увійшли тільки ті рецепти, які вона готувала сама. Спочатку при написанні книги виникли невеличкі труднощі. Виявляється, деякі рецепти зірка вигадувала на ходу і не пам'ятала точні пропорції. Тому окремі страви прийшлось готувати знов, щоб точно передати рецепт читачам.
Я з тих кухарів, які люблять експериментувати і готувати спонтанно. Коли страва дійшла до написання рецептів і пропорцій, я трохи загубилась. Скільки ложок цукру потрібно додати, не знаю. Я завжди додаю під настрій. До книги увійшли 100 унікальних рецептів, які з покоління в покоління готували в її родині. Інші Єва зібрала під час численних подорожей по Європі та Азії. Крім того, книга передає свіжий погляд на мексиканську кухню в Америці. Однак про інтернаціональну кухню актриса теж не забуває. До просування власної книги Лонгорія підійшла дуже серйозно і влаштувала справжній промотур. Відвідала популярні телешоу, де в ефірі передачі довела всім, що вона не тільки талановита актриса і прекрасна господиня та бізнесвумен. По закінченню презентації книги Єва написала у соцмережах. Тепер мої рецепти можуть втілити у життя мої шанувальники. Я люблю кожного, хто чекав у черзі, щоб купити мою книгу і зустрітися зі мною. Дякую вам від щирого серця. А поки дебютне видання актриси активно скуповували прихильники її кулінарного таланту, Єва відкрила в собі інший дизайнерський талант і запустила власну лінію одягу. Що тут додати, не дарма про таких людей кажуть. Якщо талановитий, то у всьому. Венсан Касель – нині відомий голівудський актор, в дитинстві поводився як сноб, адже його батьки були відомими французькими акторами. Тому хлопчик вважав, що належить до богеми. Однак спуститися з небес на землю йому довелося у 13, коли родина потрапила у злидня, а батько кинув родину на призволяще. Як Венсану все ж таки вдалося впоратися із травмою дитинства та видертися на вершину голівудського олімпу? Саме про це наступний сюжет. За бунтівний норов та майстерність втілювати на екранах негативних персонажів, Венсана Каселя назвали хуліганом європейського кіно. Але бути поганцем чоловік любив не тільки у кіно, а й в житті, особливо у стосунках з жінками. Венсан Касель народився у середині 60-х в Парижі, в заможній родині відомого французького актора. А тому вже змалку міг дозволити собі поводитися дещо зверхньо, навіть щодо однолітків. Венсан отримав гарну освіту та входив до кола французьких вершків суспільства. Однак спуститися на грішну землю маленькому снобу довелось у 13 років, коли батько-актор пішов з родини. Саме тоді проявилось підліткове бунтарство хлопця. Підлітка не раз ловили на крадіжці дрібних товарів з магазинів та звинувачували у спробі викрасти автомобіль. Щоб звернути сина зі згубної стежки, мати Венсана ледве не силоміць змушувала хлопця вступити до циркового училища. Адже акторські гени батька передались Венсану. Саме навчальний заклад врятував Каселя від долі злочинця. Навчання припало йому до душі. Закінчивши училище та будучи сповненим мріями про величезну славу, хлопець навіть вирішив переїхати в Нью-Йорк і заробляти там, зображаючи живу статую. Однак дуже скоро до Каселя дійшло, що життя суворіше, ніж він уявляв. Невдача в Америці змусила Венсана повернутися до Франції, і не дарма. Адже саме на батьківщині Каселю пощастило зробити кар'єру. І хоча перші ролі хлопця були епізодичними, але з кожної нової картини Венсан наближався до кар'єрного піку. Наблизився до успіху чоловік саме тоді, коли погодився знятися у фільмі «Квартира». Самовпевнений Венсан наївно думав, що після зйомок у фільмі «Квартира», де він грав головну роль, на його серце претендуватиме ще більше жінок, ніж дотепер. Але Касель не знав, що сам закохається у свою ж партнерку по знімальному майданчику, італійську модель спідньої білизни Моніку Белучі. Чоловік настільки втратив голову від запальної італійки, що був ладен відмовитись від своїх походеньок. Однак саме цього, кажуть, Моніка і не потребувала. Кохання між зірками спалахнуло не одразу. Спершу Венсан вважав Моніку легковажною дурепою, а вона його самозакоханим занудою та снобом. За чутками, все змінив один вечір, який Касель вирішив провести у барі. Зайшовши до закладу, він побачив розкішне чорне волосся та оголену привабливу спину якоїсь дівчини, яка стояла неподалік барної стійки. Пройти повз чоловік не міг. А коли вирішив познайомитись, то здивувався. Перед ним стояла його ж партнерка по фільму – Моніка. Перше про їхні стосунки заговорили на церемонії премії «Сезар». Тоді закохані разом пройшлись по червоній доріжці і не приховували своїх почуттів. Але, як виявилось, італійська акторка була не менш волелюбна, ніж Венсан. Французький шарм, хоч і справив на неї враження, але не був настільки переконливим, щоб Моніка з легкістю розпрощалась зі своєю свободою. «Я ніколи не втручаюсь в його справи. Ми дуже незалежні, живемо в різних світах.
Як всі італійки, я ревнива, але як-небудь обійдуся без вірності тіла», – казала жінка в тодішніх інтерв'ю. А Венсен потайки хапався за голову, адже прагнув, щоб кохана була тільки його. Кесель тричі пропонував Моніці одружитися, а вона крутила носом і не погоджувалась. Змінила своє рішення жінка тільки тоді, коли актор потрапив у автокатастрофу. Втратити коханого для Белучі було страшніше, ніж втратити власну свободу. Вони одружились, однак не припинили жити за так званим «гостьовим шлюбом». Різні знімальні графіки для Моніки не були перешкодою, чого не скажеш про Венсена. Чоловіка лютила відсутність жінки вдома. Тому він вирішив міцніше прив'язати дружину до себе – дитиною. З появою спільної дочки Кесель наполіг, щоб подружжя обзавелось будинком, і вони жили всі разом під одним дахом. Хоча перші роки актор не тямив себе від щастя від спільного проживання з бажаною дружиною, однак скоро шалене кохання Моніки та Венсена згасло. Чи то від ведення побуту, чи то від передозу одне одним. Але Венсену набридла одна й та сама жінка. Численні зради чоловіка – найпоширеніша версія розлучення Белучі і Каселя. Як там було насправді, ми навряд дізнаємось. Але одне відоме достеменно. Вже за 2 роки після розриву з Монікою Венсен закрутив роман з молоденькою моделлю Тіною Кунакі. Нещодавно у пари народилась дочка. Та чи надовго у родині Касель-Кунакі затримається сімейна ідилія, без сторонніх осіб покаже тільки час. І поки Венсан Касель крутить свої романи нам, з вами пора збиратися на роботу. Тому нагадую, сьогодні вівторок, 13 листопада. Ви дивилися «Ранок» на каналі ТВ5. З вами була я, Анна Редько. Майте гарний день і чекаю на вас завтра.